Що ж це відбувається у західному шоу-бізнесі? Чому всі так накинулись на бідолашну Лану Дель Рей? Може, комусь не до вподоби її поведінка, враховуючи неочікувані зізнання про смерть і концерти на кладовищі? Відповідь на це питання іще треба з'ясувати. А поки співачці лишається тільки терпіти усі ті знущання, на які багата фантазія колег по цеху. Ви, певно, пам'ятаєте, як Емінем пригрозив у своєму треку вдарити Лану по обличчю. І тепер на арену виходить Мерилін Менсон, який теж має тіло до Дель Рей. І в цьому випадку зірці буде не солодко. Вона піддасться не тільки словесній атаці, як у випадку з реп-королем, а справжньому фізичному насиллю. Подивіться на кадри, які щойно з'явились в мережі. Лана в сльозах, її б'ють і гвалтують. На щастя, на відміну від Емінема, у випадку Менсона це все не справжнє. І ще минулого року режисер Ілай Рот повідомив, що зняв виконавицю у новому кліпі Менсона. Деталі проєкту так і лишились засекреченими, а ролик до сих пір не презентували публіці. Можливо, через надмірну жорстокість, якщо судити із нових матеріалів. У будь-якому випадку поява цих кадрів в мережі не випадкова. Скоріш за все, кліп усе-таки готують до прем'єри. Щоправда, на яку пісню й досі лишається загадкою. Немає сумнівів, де ми знайдемо цей таємничий трек. На новому альбомі Мерліна, який отримав назву «The Pale Emperor». Лонгплей надійде у продаж 19 січня. Любить Бейонсе до останнього зберігати інтригу. Ну що тут поробиш? Коли стало відомо про перевидання її одноіменного альбому, мережа закипіла від здогадів меломанів. Скоріш за все, на нас чекають новинки, як же без них? І тут, як грім серед ясного неба, заява представника зірки. Ніяких новинок не буде, тільки вже відомі хіти. Та фани не заспокоювались і в процесі пошуку істини натрапили на інформацію, що свіжим пісням на лонгплеї усе-таки буде місце, щоб там не казала Бейонсе. І вони мали рацію. Ось доказ. В мережі з'явились уривки одразу двох абсолютно нових пісень – 7-Eleven та Rain Off. Повні версії треків разом з іншим матеріалом прихильники зможуть оцінити, починаючи з 24 листопада, коли збірка Beyoncé Platinum Edition з'явиться у продажу.